вітаю! Квадрат У підготував для тебе порцію свіжої музичної інформації. Ми сподіваємось, почути. Побачене сьогодні буде відповідати твоїй внутрішній потребі почути і побачити. Впевнені, наші глядачі, ті, хто люблять своє, українське, ті, хто щодня вболівають за майбутнє своєї держави. Коли ти один, втілення деяких задумів часом здається непідйомною справою. Тому люди об'єднуються в групи. А якщо колектив вже сформований і ці люди творчі, вони розуміють один одного на рівні серця. Так сталося і з колективом симфонічного оркестру Полтавського драматичного театру імені Гоголя. Підіймати патріотичний дух та знімати емоційну напругу музиканти їздили до 92-ї аеромобільної бригади. Разом з ними моя колега Наталія Святцева. Краса осінньої природи. Вона породжує спокій і розміреність. Вона врівноважує і гармонізує. Тим, хто повернувся з передової, аби відпочити перед наступним боєм, такі відчуття потрібні, як нікому. А музика, створена геніальними композиторами, виконана професіоналами, а головне – з душею, здатна вкупі з красою природи здійснити сеанс психологічного відновлення. Саме тому симфонічний оркестр Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя буде грати для вояків 92-ї аеромобільної бригади. Театр не може, і симфонічний оркестр стоять осторонь, коли в країні біда, коли треба підтримати наших бійців, які, можливо, завтра підуть в останній свій бій. Ми можемо це зробити музикою, своїм відношенням, своєю любов'ю. І тут дуже багато молодих хлопців, і видно по їхнім обличчям, які вернули сюди, що вони вже багато побачили в цьому житті, багато горя, багато всього. Але духом вони не зламались, вони не зламані, вони тут приїздили сюди відпочити. І добровільно знову готуються від'їздити туди. Колектив давно вже просився, щоб нас відправили навіть і в зону АТО, в саме пекло. І це не якісь красиві слова, тому що їх треба говорити, а це правда. Тому що постійно ми кожен рік їздили раніше до військових частин, і в цьому році так сталося, що ми, на превеликий жаль, не поїхали. Але от сьогодні це наша перша поїздка. Я думаю, що це не остання поїздка. І ми будемо далі продовжувати їздити по військовим частинам.
летели лебеди солнечным днем. Было им светло и радостно в небе вдвоем. Птицам кто-то выстрелил и вырвался крик. Коли упала тінь чужа на час єдиний твій, і лезом пристрасним ножа стинає все, що мав, лишися сильним, йди вперед, назад не рвись, мерщій, навіть якщо, здається, ти програв. Не проклинай усе, чим жив, що мав і що віддав, могутнім коренем твій час назавжди у тобі. Лишися сильним, мить мене, мене і ця біда. З собою тільки виграй бій, і все, ти переміг. Котяться, як хвилі, голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я на рік сказала лиш тобі. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий все світу в твоїх очах. Безмежний все світ колись в твоїх очах, але не в тім моя печаль. Супер, ансамбль супер. А звідки ти? Суми. Суми, ти мій земляк, я з Рівні. Слава, слава Україні!
Молюсь за тебе, земле, без упину, і серце всім биттям стає в твій стрій. Оберігати тебе, немов дитину, не я, сам Бог, там, на передовій. Удачі вам, рідні! Ми любимо вас! Хочу поблагодарить вас от имени всех присутствующих здесь, от командования нашей бригады, сказать спасибо, это мало, за то, что вы такую часть, трудное время нашли возможности, прибыли до нас, дали такие, подарили. Это замечательный концерт, даже слово, опять же повторю, замечательное, это мало сказано. Даже не можно найти такое слово, чтобы поблагодарить. Спасибо, спасибо, тысячу раз спасибо за такие... Прекрасний час, то, що ми з вами місце відпочивали. І на загадка від нашого колектива. Грамотой ваш від колектива награждає. Грамотой. З повагою особового складу 92-ї механізованої бригади. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Это очень, я вам скажу, поднимает моральный дух, конечно, когда от нас беспокоятся, когда переживают, чувствуешь поддержку своей страны. Это, конечно, придает силы, и уже с этим ничего не страшно. Коли перед тобою сидять воїни і вони плачуть, я такого особисто не переживав. Просто неможливо було грати. Наскільки це все зворушливо, наскільки це все, я переконаний, що це все правильно, що ми робимо. Це просто супер. Я горжуся своєю професією. Там, мені кажеться, був найтяжіший, найвідповідальний концерт, коли сидять взрослі, здорові мужики, мужчини, і вони плачуть. И вот на «Вечной любви», когда я играла, я сама плакала, было очень тяжело. Хочется, чтобы все-все остались живы, потому что не для войны их мама родила. Дай Бог им здоровья. Благодаря таким мужикам, которые здесь находятся, наверное, все еще держится в нашем государстве. До войны играл на барабанной установке, так что, а сейчас вот пришлось сменить профиль немножко, взять в руки автомат. Щомісяця, мало не щодня, з'являються пісні, в яких реакція їх авторів на ситуацію в країні. Творять аматори і творять професіонали. Творять, бо не можуть мовчати. До твоєї уваги останні композиції від українських музикантів про любов до батьківщини.
хто такий улюблений співак. На нього рівняються, хочуть бути схожими, звіряють його та власні погляди, ніби бажаючи 100% переконатися, що не даремно обрали його для себе кращим. Зараз тисячі підлітків, почувши пісню про Україну Ярмака, із запалом читають близькі серцю рядки. Моя страна не упадет на колени, города станут гору, и поверь мне, не помешает нам никто свободой набиться, пока в каждом из нас живет душа Украины. У березні 2014-го Ярмак випускає патріотичну композицію, використавши відеоряд, відзнятий на Майдані Незалежності у столиці під час буремних подій 2013-2014-го. Лейтмотив «Україна не впаде на коліна, доки в кожному з нас живе душа українця». Ми ніколи не зрішемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. Майдан став головним образом і для композиції у виконанні Олександра Пономарьова «Заспіваємо пісню за Україну». Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю. Жовто-блакитний стяг, патріотичні пісні, а головне – плече однодумця, брата, який стоїть за ту саму ідею. Такою ми побачили Україну в наш неспокійний час. Україні потрібна допомога, акцентує співак. І борітися поборете будь-які змови. Как будто ты весь мир обидел и нет прощения. Как будто кто-то вывернул все клетки наизнанку, и гениальный доктор не поможет исцелению. Как будто ты спортсмен уже который год не в форме, боец попавший в плен во вражеской униформе. Как будто в камере сидишь холодной одиночке. У квітні 2014-го Piano Boy випускає офіційне відео на композицію «Родина». Відеоробота режисера Володимира Шкляревського не перенасичена образами. У кадрі Дмитро Шуров, який грає на фортепіано, назва якого «Україна». Гусеничний трактор із ковшом символізує країну-агресора. Далі коментарі зайві. Пусть всі ріки витікають на останніх ручках. Тебя меняю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают на последних ручьях. Я тебя не променяю, потому что ты родная. Батьківщина, говорить Дмитро Шуров, те, що ми носимо всередині себе, те, чого ніхто не забере. Знакомо это бесконечное прощание, когда в твоих сосудах.
кровь на грани закипания. Когда состав слетает с рельс, не дотянув до станции, и самый лучший солдат бежит в отчаянии. А ты готов дыхать ее до головокружения, гореть в ее аду до полного самосожжения, стоять над бездной, удержаться за руки и чувствовать, как тихо замерла вселенная. А дальше падать вместе на предельной скорости, туда, где ядерными взрывами сияет солнце, туда, где с гор срывает реки водопадами. Крики птиц разлетаются по автострадам, туда, где мы навеки связаны одной нитью, туда, где время нас двоих подхватит и похитит. И с этого мгновения каждой маленькой частицы мы будем вместе до последней выцветшей страницы. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все деньги пропадают до последнего рубля, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все птицы улетают до последнего птенца, я тебя не променяю, потому что ты моя. На сьогодні. Сподівайся на краще та не будь бездіяльним. Побачимось!